Багато в світі є цікавих книг. Хіба усі їх прочитати можна? Та є, що виділяється між них, про неї кажемо. Це Слово Боже. І ним була вона в усі часи. Не схований від неї днів початок. Коли дух над безодною носився, відомо їй, чи будуть дні кінчатись. Вона розповідає про Христа, вже вказує у краще, що зветься раєм. І хто цю книгу книг ще не читав, той головного у житті не знає. Мій друже, полюби її одну, і навіть більше нею лиш керуйся. Життя свого пізнаєш таїну, прийнявши в серце Господа Ісуса.